Без шансів вижити. Трагедія на Прикарпатті. 210 друзів Путіна. Хто потрапив до чорного списку США? Ніченька місячна. Жителі землі спостерігатимуть рідкісне небесне шоу. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Біля Івано-Франківська рухнув залізничний кран. 36-тонна споруда впала на автомобіль, що перевозив працівників. Двоє людей загинули. Трагедія сталася вранці у селі Хриплин. Усі подробиці далі. 8 ранку. Дев'ятеро працівників залізниці їдуть на роботу. Раптом сильний вітер зірвав скріплень відбудовчий 36-тонний кран та почав сунути його колією. Його з опор потягнуло, кран проїхав близько 30 метрів, 35 метрів. Кран перекидається, падає на машину. Кран впав прямісінько на кабіну, в якій перебувало двоє людей – водій та пасажир. Вони загинули на місці. Водночас у кузові їхало ще семеро. Всі неушкоджені, але дуже налякані. З ними вже працюють психологи. Люди, видно, що були шоковані і просто дякували Богу за те, що так сталося, що кран не впав іменно на кузов автомобіля. Багатотонний кран просто розчавив кабіну краза. Аби дістати тіла людей, довелося не лише застосовувати спецтехніку, а й інший підйомник. За допомогою відновлювального крана було припіднято кран, який впав на автомобіль. І за допомогою ескаватора групи рятувальних робіт було відтягнуто пошкоджений автомобіль на безпечну відстань. В управлінні залізниці кажуть, загиблі жителі Львівщини. До Івано-Франківська приїхали у відрядження. Їхнім родинам вже пообіцяли фінансову допомогу. У нас на залізниці так трапляється, це зона підвищеної безпеки, що сім'ям обов'язково відшкодовують. Це працівники мостопоїзд 63, Стрийський мостопоїзд. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Призначили низку експертиз. На залізниці також проведуть внутрішні розслідування. Андрій Кравець, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На сході країни відносне затишшя. Минулої доби окупанти лише раз відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Щоправда, тривав цей обстріл майже годину. На Донеччині з гранатометів і великокаліберних кулеметів ворог прицільно обстріляв околиці Кам'янки. Армійці втихомирили противника вогнем зі стрілецької зброї. На інших ділянках спокійно. Найближчими днями, за даними розвідки, на сході можливі збройні провокації з боку бойовиків. Російсько-окупаційні війська планують вдатися до серйозних провокацій і навіть терористичних актів проти мирного місцевого населення по обидва боки лінії зіткнення. Під обстріли бойовиків можуть потрапити життєво важливі об'єкти інфраструктури, такі як лінії електропередач, водо- та газопроводи. В одному із селищ з українського боку від лінії зіткнення відкрили спеціальний центр безпеки. Тут облаштувалися поліцейські, медики і рятувальники. Як відреагувала місцева громада на таке сусідство – далі в сюжеті. Селище Олександро-Калинове під Костянтинівкою. До лінії фронту близько 30 кілометрів. За дві години до відкриття нового центру безпеки тут зібралися вже кілька десятків людей. Кажуть, пожежної застави тут не бачили більше 20 років. От уявіть собі, наскільки у селян емоції, наскільки вони те, що на цьому пустирі, де тут, вибачте, росли бур'яни, зараз красень такий центр безпеки громадян. Я сподіваюся, він буде своєчасно надавати послуги. І тим не менше, у нас ще тут ландшафтний парк Лепанбик, ви, можливо, знали. І дуже часто виникають пожежі, особливо влітку. Центр безпеки – це об'єднання пожежної застави, поліцейського пункту та швидкої допомоги. У його обслуговуванні 10,5 тисяч жителів територіальної громади. Завдання співробітників – першими прибути на місце надзвичайної ситуації. Зараз в Україні таких об'єктів 9, майже половина – на Донеччині. Ця громада може вже заключати договори поряд з іншими громадами про надання таких послуг. В інших громадах додатково створюються інші сервіси. Да, і для нас питання сьогодні стоїть для того, щоб громади, спілкуючись між собою, створювали єдиний простір в Донецькій області, який дозволяється розвиватися всієї Донеччині. Сам об'єкт, спецтранспорт і спорядження придбали спільним коштом з державного, обласного та бюджету об'єднаної територіальної громади. Але в подальшому утримувати центр мають тільки за місцеві гроші. Громада має навчитися сама заробляти. Сьогодні є проект «Український Донецький куркуль», який функціонує, 500 тисяч гривень грант. Я дуже хотів би, щоб у Лінійській громаді багато куркулів було. Працюватимуть пожежниками тут самі місцеві жителі. Частина з них – пенсіонери МНС. Усі вже пройшли базовий курс підготовки. Ігор Левонок, Руслан Смещук, Сергій Дубінін. Новини, телеканал Інтер.
Міністерство фінансів США оприлюднило так звану кремлівську доповідь – список друзів Путіна, які можуть потрапити під санкції. У переліку 210 високопосадовців та олігархів з найближчого оточення російського президента. Серед них весь склад уряду на чолі з Медведєвим, речник Путіна Пісков, радник Сурков, спікер Держдуми, голови Роснефті «Нафтогазпрому», директори ФСБ і Служби внутрішньої розвідки, а також низка олігархів, зокрема Абрамович, Керімов, Дерипаска, брати Ротенберги – бізнесмени, статка яких перевищують мільярд доларів. І це лише незасекречена частина доповіді. За новий кремлівський список подякував Сполученим Штатам Петро Порошенко. Це, за його словами, демонстрація лідерства у протидії російській агресії. На думку президента, санкції США стають більш впливовими, а накопичувальний ефект від них обмежує апетит агресора. Порошенко висловив сподівання, що відповідні рішення ухвалять і європейські країни, а санкції проти Росії триватимуть, доки не відновиться територіальна цілісність України. Україні необхідно змінювати законодавство у сфері боротьби з відмиванням грошей. Такого висновку дійшли експерти Ради Європи. Вони оприлюднили новий звіт з оцінками і пропозиціями. Що саме радять, Світлана Чернецька розповість. Це не вперше в Раді Європи оцінюють зусилля України в боротьбі з відмиванням грошей. Втім, востаннє звітували майже 9 років тому. І експерти одностайні, відтоді відбулося багато позитивних змін. Серед них називають жорсткішу процедуру фінансового моніторингу, створення Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Проте в комітеті експертів Ради Європи Манівел наполягають, законодавство потребує ще багатьох змін. Зокрема, суворіших вироків за відмивання коштів. Адже зараз це злочин вторинного рівня. Експерти наполягають, такі справи потрібно активно розслідувати, розглядати в судах, залучати додаткові ресурси для протидії. Варто відзначити відділ фінансової розвідки. Він проводить якісний оперативний аналіз. Механізми збору та опрацювання даних виявилися ефективними. Багато справ передали до правоохоронних органів. Утім, умови роботи підрозділу наразі критичні, оскільки IT-система застаріла, а штат недостатній, щоб впоратися з дедалі більшим робочим навантаженням. У Раді Європи зазначають, Україна стоїть перед великими ризиками через корупцію, ухиляння від сплати податків та шахрайство. Зокрема, відмивання грошей через конвертаційні центри. Непокоїть експертів і величезний розмір тіньової економіки. Зауважили також, що кримінальні розслідування справ про відмивання коштів зазвичай ведуться або щодо осіб колишнього режиму, або щодо місцевих чиновників, а не посадовців високого рівня. У документі Ради Європи дали покрокові рекомендації для Києва щодо боротьби з проблемою. Загалом 40 позицій. І вже наступного року чекають від України звіту про виконання рекомендацій. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». МЗС Латвії вручили Україні ноту через внесення країни до списку офшорів. Очільник відомства Едгар Гринкевич вважає, що Україна неправильно розтлумачила нове податкове законодавство Латвії. Воно передбачає нульову ставку податку на реінвестований прибуток. Латвія вимагає від України виключити її з офшорного списку. Аналогічне прохання і в Естонії. Три дні тому український уряд вніс до офшорного списку 22 нові країни. 400 мільйонів доларів компенсації має виплатити ватажок бойовиків «Гіркін» родичам загиблих на борту малайзійського «Боїнга» MH17. Таке рішення окружного суду американського штату Іллінойс оприлюднив один з нідерландських телеканалів. Спільний позов родичі 25 загиблих подали проти колишнього міністра оборони терористичної ДНР Ігоря Гіркіна. Їхні адвокати планують заарештувати його майно, однак і цього не вистачить для компенсації всієї суми. Нагадаю, малайзійський «Боїнг» MH17 розбився на Донеччині 2014 року. Усі 298 людей на борту загинули. Міжнародна слідча група встановила, що літак збила установка «Бук», яку на Донбас привезли з Росії. 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок оголосив Харківський суд Гнату Кромському на прізвисько Топаз. Він знаний сепаратист, активний учасник масових заворушень і захоплення будівлі Харківської обладміністрації в березні 2014-го. Гната Кромського звинувачують за 3 статтями. Зазіхання на територіальну цілісність України, участь у масових заворушеннях і незаконне заволодіння автомобілем. Із квітня 2014-го він перебував під вартою, провину не визнав. Прокуратура
прокуратура просила засудити Топаза до 15 років, але судді дали 8. Однак більшу частину терміну за законом Савченко Кромський вже відбув. І фактично йому лишилося провести за ґратами близько 2 років. Суд також присудив Топазу сплатити 18,5 тисяч судових витрат і 718 тисяч гривень за пошкодження будівлі обладміністрації. Ми вважаємо таке покарання недостатнім. Людина не розкаялася, не визнала своєї вини, вважає себе правою у частині там і статті 110 посягання на територіальну цілісність і у частині участі в масових заворушеннях. Ми вважаємо, що є усі обставини, тобто пом'якшуючих обставин тут немає, є лише обтягуючі. Тому, на нашу думку, вирок мав би бути більш жорстким. На Житомирщині викрили масштабну схему, за якою в садки і лікарні постачали неякісні м'ясопродукти. Організував її місцевий підприємець. Він зареєстрував кілька фіктивних фірм, які нібито вирощували худобу. Завдяки зв'язкам у тендерному комітеті виграв конкурс на постачання м'яса, ну а потім закуповував його у третіх осіб і нашпиговував хімію, щоб збільшити вагу і приховати неприємний запах. Сума угоди вражає 16 мільйонів державних гривень. Серед фігурантів справи працює керівник Житомирської міськради і ветлікар, який видавав документи про якість продукції. У всіх підозрюваних провели обшуки. Зараз слідчі перевіряють інших чиновників, що відповідали за якість харчів, призначених для дітей. Посадовця «Київводоканалу» і 2 посередників затримали на хабарі у 173 тисячі гривень. Керівник одного із підрозділів структури організував собі невеличкий додатковий бізнес. За винагороду заплющував очі на правопорушення. Приміром, міг пробачити, що в каналізацію скидають заборонені речовини. Частину хабаря – 140 тисяч гривень – посадовець отримав у вигляді комп'ютерної побутової техніки, решту – готівкою. 742 співробітників звільнила Держприкордонслужба за корупцію. Про це сьогодні в головному навчальному центрі «Оршанець» поблизу Черкас повідомив голова відомства Петро Цигикал. Та є й приємна новина. Більше 1000 українських прикордонників від хабарів відмовилися і заявили про це в поліцію. В рамках антикорупційної програми у службі повністю реформували підрозділи внутрішньої безпеки. Оснащують прикордонників сучасними видами озброєння і техніки. Є потреба в розширенні додатковому нарощуванню зусиль, це підвищення щільності, набор додаткових підрозділів, вихід їх на кордон, а також розвиток мобільних підрозділів і розвиток бойових підрозділів за прикордонних комендатур швидкого реагування. Тобто на це, на зброєння, на їх комплектування необхідно трошки грошей. Гасити пожежу під землею сьогодні вчилися рятувальники у Чернівцях. Як впоралися і чи все вийшло, розкажуть наші кореспонденти. Підземний паркінг у житловому будинку. Довкола сотня автомобілів. За легендою, тут під землею виникла пожежа. На виклик одразу ж прибуло кілька екіпажів рятувальників. У руках ліхтарі, на плечах балони з киснем. Пожежа охоплена 50 легкових автомобілів. На площі пожежі 600 метрів квадратних. Перші дії проводиться евакуація потерпілих, які є на момент пожежі. У задимленому приміщенні заблоковані автівки. Їх розрізають, а потім виносять пасажирів. Сюди ж на парковку прибувають ще кілька екіпажів. Після евакуації ймовірних потерпілих рятувальники беруться гасити пожежу піною. Розчиняємо піну, так, як ми не зрозуміли. Ми зрозуміли. Хлопчики на місці готові. Поряд за роботою рятувальників стежать їхні колеги. Це керівники районних відділів служби з надзвичайних ситуацій. Саме для них і проводять такі навчання. І хоч у районах підземних паркінгів практично немає, навички роботи в приміщенні без вікон, де щохвилини лунають вибухи, можуть стати у пригоді. Там же ж машини, це ж паркінг, бензин, люди. Все це може бути велика біда, а в наш час це потрібно враховувати. Я думаю, що це дуже правильно, що роблять. Сьогодні все минуло без ускладнень. Складень, кажуть рятувальники, хоч у реальному житті можуть бути непередбачувані ситуації. Це супер, навчання пройшли. Добре. Навчання ми завжди такі проводимо. Ми завжди готові до дій за призначенням. Вони бачили складність. Бачили, які умови можуть бути ускладнені під час засіння. Це вибухи, деблокування автомобілів. Це вперше в Чернівцях провели навчання на території підземного паркінгу. Відпрацювання злагодженості дій у подальшому допоможе врятувати не одне життя. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.
Щойно повернулися з медалями і вже готуються вирушати за новими. Українські біатлоністи сьогодні пакували валізи з новою формою перед поїздкою на зимову олімпіаду в Південній Кореї. Спортсмени отримали екіпірування пізніше за інших, адже під час офіційної презентації форми саме змагалися на чемпіонаті Європи. То в чому виступатиме наша збірна? Дивіться самі. Ви б малий дивився там олімпіади, і мені здавалося, що на олімпіаду можуть приїхати тільки боги, що це якісь надлюди. А тепер на олімпіаду вирушають вони самі. Українські біатлоністи отримують нову форму перед головними зимовими змаганнями чотириріччя. Моделі розробляли молоді українські дизайнери. У комплекті близько півсотні найменувань одягу. Мені подобається, вона тепленька. От цей тут костюм мені дуже подобався з капюшоном. Чим ярче форма, тим краще тренер бачить здаліка нас. Ірина Варвинець приміряє нову екіпіровку. Це буде її перша олімпіада. З нещодавніх змагань в Італії повернулася із золотом і сріблом. Стала спортсменкою місяця. Не думала про це, що можу там виграти, що буде стільки нагород, але дуже рада, що так все вийшло. Офіційну презентацію форми для зимової олімпіади біатлоністи пропустили. Саме виборювали перемогу на чемпіонаті Європи. Дістали золото в змішаній естафеті, обійшовши росіян і норвежців. Звичайно, це емоційний плюс для нас. І чемпіонат Європи, він також там велика була конкуренція. І ця медаль, вона, я думаю, додасть нам більше мотивації і впевненості в собі. Уже за два тижні спортсмени представлятимуть нашу країну на олімпіаді в Кореї. Змагання з біатлону почнуться наступного дня після урочистої церемонії відкриття. Цього року призовий фонд за перше, друге і третє місце становитиме відповідно 125, 80 і 55 тисяч доларів. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Японія та Китай вперше за 6 років відновили співпрацю у військовій сфері. Вже незабаром КНР спорядить своїх стажерів до японського оборонного відомства для обміну досвідом. Крім того, лідери країн домовилися найближчим часом провести разом з Південною Кореєю тристоронній саміт з нагоди відновлення військових контактів. Взаємини між Японією і Китаєм значно погіршилися 2012 року після загострення суперечки щодо незалежності островів Сенкаку. Останнім часом країни намагалися обходити гострі кути територіальних питань і зосередилися на торгівлі та безпеці. Сполучені Штати скасували заборону на в'їзд біженців з 11 країн. Дотепер ніхто не знав, які саме держави у так званому чорному списку. Офіційного оприлюднення не було, і йшлося лише про країни, які становлять загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. Лише тепер стало відомо, що до переліку потрапили Єгипет, Іран, Ірак, Лівія, Північна Корея, Сомалі та Сирія. Нагадаю, під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп обіцяв обмежити в'їзд нелегалів до США, а щойно прийшов до влади, видав кілька відповідних міграційних указів. Їх не раз оскаржували в судах. У Тбілісському метро обвалилася стеля. На Філіппінах знову вивергається вулкан Майона, а німецькі автовиробники опинилися у центрі скандалу. Докладніше про події за кордоном – далі в огляді. Щонайменше 14 людей травмовані через обвал стелі на станції метро Варкетіллі в грузинській столиці Тбілісі. Їх доправили до місцевої лікарні. Сталося все в нижньому вестибюлі станції. Причину обвалу нині встановлюють. Серед основних версій – недотримання технологічних норм. Цю станцію метро ремонтували 4 місяці тому. Мер Тбілісі пообіцяв покарати компанію, яка проводила роботи. На заході Індії в річку впав автобус із півсотнею пасажирів. 36 людей загинули. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням і вилетів з мосту. Рятувальники упродовж 6 годин витягали людей із води. Уцілілих доправили до лікарні. Родинам загиблих місцева влада пообіцяла компенсацію – майже по 8 тисяч доларів. Німецькі автовиробники опинилися в центрі скандалу. Громадськість і владу обурили випробування викидних газів на людях та мавпах. ЗМІ з'ясували, що 3 великі автокомпанії фінансували дослідження, щоб довести, гази із сучасних машин нешкідливі. Для цього використовували тварин та людей-добровольців, які погоджувалися деякий час подихати отруйними газами. Представники уряду країни засудили випробування, адже такі експерименти дозволені лише щодо медичних препаратів. Автовиробники спершу відкидали обвинувачення. Утім, дехто з них уже визнав тести помилкою.
На Філіппінах знову вивергається вулкан Майон. Стовп лави та попелу сягнув за вишки близько 5 кілометрів. Сусідні села вкриті золою. Місцева влада наказала жителям одягати маски. Фахівці кажуть, будинкам на схилах вулкана загрожують суви ґрунту. З регіону в радіусі 8 кілометрів від виверження евакуювали близько 90 тисяч людей. У німецькому місті Фрайбург любителі солоденького викрали 44 тонни шоколаду. З міського бізнес-парку невідомі вивезли дві вантажівки вартістю 400 тисяч євро. Половину здобичі грабіжники покинули на автостраді за містом разом із фурою. Іншу машину недовзі знайшли у промисловій зоні, втім уже без шоколаду. Унікальну популяцію рідкісних акул-молотів виявили еквадорські вчені у затишній затоці Галапагоських островів. Чому ці чудернацькі створіння можуть зникнути і як їх охороняють від браконьєрів? Дивіться далі. У тіні мангрових лісів і серед кольорових рифів острова Санта-Круз мільйони років жили і множилися цілі зграї акул-молотів. Вчені ж про давню схованку дізналися лише кілька місяців тому. У цій затоці риби разом зі своїм потомством знаходили захист не лише від морських хижаків, а й від людських очей. Акули-молоти для людини не шкідливі, але в Азії їхні плавники – цінний делікатес. Ці акули в червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Основна загроза для них – риболовля. Акула-молот під критичною загрозою зникнення. Її популяція в світі знизилася на 90%. Виявилося, що в цій місцині найбільша концентрація акул-молотів. Тож учені з Еквадору взялися їх ретельно досліджувати. Щотижня приїжджають до острова, аби впіймати кілька рибин, виміряти їх, зважити, визначити стать і вживити чіп. За допомогою мікропристроїв вони відстежують розташування особин із супутника і дізнаються, куди ті мігрують, полишаючи Галапагоські острови. Коли ми ловимо акулу, мусимо робити все досить швидко. Є максимум 2 хвилини, адже риби мають бути постійно у воді, щоб дихати. Інакше помирають. Галапагоси – один з найбільших природних заповідників у світі. На архіпелазі безліч унікальних видів флори і фауни. Саме відмінності між ними та схожими рослинами і тваринами на інших островах наштовхнули натураліста Чарльза Дарвіна на ідею про теорію еволюції. Нині галапагоси суворо охороняють. Заборонено навіть завозити чужі види, аби зберегти місцеві. Утім, порушення трапляються. Зараз діють дуже суворі санкції. Відстежують судна, затримують браконьєрів, зокрема й за вилов акул. За це можуть дати термін від кількох місяців до десятків років. Торік еквадорські патрульні затримали корабель, який віз до Китаю 300 тонн риби з Галапагосів. Серед здобичі було й кілька сотень акул-молотів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Канатна дорога в Болівії потрапить до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі. Її протяжність 30 кілометрів. Вона поєднує два найбільші міста країни – Ла-Пас та Ель-Альто. Звели конструкцію 4 роки тому, але тільки тепер представники книги Гіннеса взялися її поміряти. Щодня канатною дорогою користуються близько 160 тисяч пасажирів. Коли завершать будівництво всіх станцій, пасажирський потік збільшиться майже удвічі. Муза Пікассо піде з молотка. Портрети зображення Марії Терези Вольтер продадуть на аукціоні в Лондоні 28 лютого. Ціна лота може сягнути 500 мільйонів доларів. До проведення торгів картину виставили в галереї Гонконга. Потім її ще покажуть у Тайпеї і Нью-Йорку. Марія Тереза Вольтер, як визнав сам художник, тривалий час була його творчою музою. Унікальне небесне шоу чекає жителів Землі цієї ночі. 31 січня зійдуться одразу 3 рідкісних астрономічних явища – місячне затемнення, супермісяць і блакитний місяць. Востаннє таке траплялося майже 150 років тому. Спершу місяць опиниться в тіні Землі і набуде багряного відтінку. А от чому блакитний? Бо так називають другу повню за місяць. Потім супутник максимально наблизиться до нашої планети, а тому здаватиметься величезним. Явище зможуть спостерігати жителі Австралії і переважної частини Східної Азії на світанку. Ну, а я вам пропоную подивитись програму «Подробиці» о 20-й і прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора!